Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. 15 цікавих історичних фактів, шановні мої друзі. Тому сідайте зручніше чи лягайте, та приємного вам перегляду. Мумії ховали із відкритим ротом, щоб померлі мали можливість їсти у загробному світі. Грецький атлет Протесілай 600 року до нашої ери метнув диск аж на 46 метрів. Його рекорд протримався до 1928 року. 356 року до нашої ери Герострат підпалив храм Артеміди лише для того, щоб його ім'я потрапило в історичні книги. І це спрацювало. У 455 році вандали розграбували Рим. Вандалізм почав означати безглузде руйнування. Абдул-Касим Ізмаїл, правитель Персії у 10 столітті, подорожував із 400 верблюдами, які перевозили усі 117 тисяч книг його бібліотеки. Астроном Галілео Галілей у 1610 році відкрив 4 найбільші супутники Юпітера – Іо, Європу, Ганімед і Калісто. Зараз їх називають Галілеєвими. Двоє із найбільш відомих піратів 17 століття були жінками – це Енн Бонні та Мері Рід. У Європі 17 століття була дуже популярна трупна медицина – ліки, виготовлені із частин мертвих тіл. Єдиною записаною промовою Ісаака Ньютона як члена парламенту було прохання відчинити вікно. Під час Французької революції Марі Тюсо, відома своїми восковими роботами, виготовляла посмертні маски відомих жертв гільйотини. Якби Наполеон Бонапарт народився на рік раніше, то був би італійцем. Він народився на Корсиці у 1769 році, через рік після того, як її купила Франція. У 1842 році президент Мексики Антоніо де Санта Анна організував похорон власній ампутованій нозі. Сюзанна Солтер, перша американська жінка-мер, виявила, що бере участь у виборах лише в кабінці для голосування, коли побачила своє ім'я на бланку. Її кандидатуру жартома висунула група чоловіків, які хотіли довести, що жінка не здатна одержати виборну посаду. У 1925 році собака перебіг через грецько-болгарський кордон. Його господар, грецький солдат, пішов забрати пса і був застрелений. У відповідь на це Греція напала на Болгарію. Цей конфлікт називають війною бродячої собаки. І останній цікавий історичний факт, шановні мої друзі, із цієї добірки. Закони щодо чаклунства у Британії скасували у 1951 році. Ось такі чудові, цікаві історичні факти, шановні мої друзі. Я надію, що вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар для просування цього відео. Ну і, друзі, увага, це дуже важливо. Не забуваємо підтримувати наші Збройні Сили України фінансово і так далі. Це дуже важливо. Ну і не забувайте підтримувати автора каналу, тобто мене. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.